ніч на 4 березня миколаївські патрульні затримали екс-даїшника за водіння у нетверезому стані. Пригода сталася в Корабельному районі. Близько півночі патрульні побачили автомобіль, водій якого, за їх словами, поводився неадекватно. Правоохоронці зупинили машину і попросили Карманича вийти. Той відмовився відчиняти дверця та й забарикадувався у власній автівці, вдаючи, що не розуміє вимог патрульних. Ви угрожаєте сотруднику поліції? Ні, ні. Братан, молчи. Дівку їм пуче, извините, пожалуйста. Ви відказуєтесь виконувати мої законні требования? Та ви що? Значить, відкройте машину, вийдіть з транспортного середу. Півтори години водій ігнорував прохання патрульних вийти з машини. За цей час навколо автівки зібралось близько 20 місцевих жителів, які розповіли, що неодноразово бачили, як цей чоловік сідав за кермо на підпитку. За їх же непідтвердженими поки даними, Керманич – колишній начальник ДАІ Жовтневого району, а нині – пенсіонер. Щоб витягти порушника правил дорожнього руху з машини, патрульним врешті-решт довелось вибити скло. На право порушника вдягли кайданки, тому що він продовжував пручатись. Водій намагався звинувачувати патрульних у побитті та у крадіжці 30 тисяч гривень і 20 тисяч євро. Товариш водитель, достаньте ключі від автомобіля. Это є проблема? У вас? Или... В даній ситуації це є проблема. Ну от смотрите, то що, на весь мир... Для того, щоб визначитись, чи дійсно чоловік за кермом був на підпитку, його відвезли до Корабельного відділку поліції. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини.